Приїхавши до села, ми побачили жваву картину. Люди ділили між собою зерно, надане їм приватним підприємством «Руднічок». На особу – по 3 центнери. Зароблену частку завдяки зданим оренду земель отримують всі без виключень, запевнили представники фірми. Навіть ті люди, яких на даний момент з особистих причин немає дома. За словами сільського голови Богдана Мельника, зараз фірмою оброблено 230 гектарів землі, які пустували 15-16 років. Варто відзначити, що майже всі мешканці Крихович здали свої землі в оренду. Лише 20 осіб утрималися від пропозиції підприємства. Та побачивши результат, звернулися з проханням включити і їхні землі в оренду Руднічка, каже сільський голова. Сьогодні у нас такий, я би сказав, хороший святковий день для села. Сьогодні фірма «Руднічок» роздає паї, виплачує паї за оренду землі, яку вони в прошлому році у нас взяли. Земля у нас пустувала 15-16 років. Приїхали люди заключати договори. Ну і що тяжко спочатку? Людям пояснювали, що дійсно буде. Але люди привикли, коли сказали, о, обманять. Ну якось ми то попрацювали з людьми і практично всі 100% здали свої паї в оренду. Люди мають середній пай наш 0,74. Це виходить по 6 мішків зерна на особу. Люди на нинішній день щиро задоволені. Мешканець села Степан Манорик теж здав свої землі в оренду. Результатом задоволений. Вважає, якщо буде хліб, то буде й до хліба. Паї так само маю. Вони пустували дотепер, ідуть в оренду, і то є дуже чудова річ, що не заростають лісом, а є користь людям, усім, і нам у тому числі, перепадає. Напевно, що на тому зупинятися не треба. Розумним людям, які хочуть працювати, бо напевне, що якийсь прибуток є, але сільське господарство деколи дає убиток. Слава Богу, що вони рискують деколи. Добре, добре, прекрасно, аби далі брали у людей паї, ну і щось людям від того буде. Представникам фірми повірила, зізнається Людмила Фреїв, тому із задоволенням стала учасником пайового фонду приватного підприємства «Руднічок». Це є дуже велике підсоблення для сільського господарства. Люди мають і птицю, і свині, і для корови змелять, і будуть мати. Бо Україна дуже бідна. І ми надіялися, бо нам дуже конкретно обіцяли, що нас не обдурять, бо хотіли якісь орендатори взяти на 10 років, то ми трохи боялися. А на 5 ми з задоволенням дали і дуже вдячні, що вони такі чесні. Задоволена результатом і Марія Зорій. Каже, й не вірила, що отримає таке гарне зерно. Ми задоволені, що нам дали 6 міх і пшениці. Слід зазначити, що фірма «Руднічок» провела виплату зерном за орендовані землі і мешканцям сіл інших районів.